Доброго дня, шановні учасники, шановні гості, шановні представники засобів масової інформації. Ми раді вітати вас у Українському кризовому медіа-центрі на брифінгу, який присвячений сьогодні темі відновлення кардіоцентру «Дитячі серця проти терору». На жаль, ми зібрались з такого приводу, що рівно місяць минув після трагічних подій, які сталися в Україні, які чергово шокували увесь світ своєю цинічністю і тим, що взагалі такі події у 21-му сторіччі можливі. Ми зараз говоримо про масовану терористичну атаку російських агресорів на заклади медичного спрямування, на медичні заклади в Україні і в Києві безпосередньо. Рівно місяць тому назад Центр дитячої кардіології та кардіохірургії, один із найбільших центрів кардіохірургічної допомоги діткам і дорослим, був пошкоджений під час цієї атаки. Оскільки будівля дитячого корпусу дитячої кардіології та кардіохірургії знаходиться безпосередньо неподалік від території Охмадиту, власне, в 30 метрах від будівлі, в яку було запущено ракету, то, відповідно, центр також зазнав немаленьких ушкоджень. І зараз, на жаль, будівля дитячого корпусу не функціонує. І, власне, про це ми сьогодні говоритимемо. Мене звати Олександра Телегузова. Я сьогодні буду модератором нашої зустрічі. І дозвольте представити вам спікерів нашого брифінгу. Ілля Миколайович Ємець, лікар-кардіохірург, всесвітньо відомий науковець, генеральний директор Центру дитячої кардіології та кардіохірургії. Олексій Мовчан, народний депутат Верховної Ради України, український політик, голова новоствореної опікунської батьківської ради Центру. Пані Тетяна Сибіга, співзасновниця Асоціації подружжя українських дипломатів та членкиня, власне, опікунської батьківської ради Центру. І Ігор Кацалап, батько нашого кардіопацієнта, активіст, волонтер, людина, яка своїм власним прикладом показує, що маленьких донатів не буває і організовує величезні збори на підтримку центру. Отже, сьогодні ми говоритимемо про події, які трапились місяць тому, але головним акцентом буде те, що ми хочемо розповісти і показати те, як живе центр сьогодні, які виклики стають перед центром, які рішення знаходять колектив, пацієнти, волонтери, і чи достатньо підтримки, яку отримує центр на сьогодні. Отже, Ілле Миколайовичу, хотіла б розпочати нашу бесіду із звернення до вас. Насправді, минулого місяця повітряна тривога у Києві тривала 1 годину 42 хвилини. Це той час, за який у цивілізованому світі можна літаком долетіти з Парижу до Мілану. Або ж у вашому професійному світі можна полагодити дитяче серце. За 1 годину 42 минулого місяця російські терористи зруйнували один із найбільших кардіоцентрів в Європі, який надавав медичну допомогу і продовжує надавати, попри все, діткам від новонародженості і людям похилого старшого віку. Отже, будь ласка, давайте розпочнемо із того, як живе кардіоцентр зараз, Центр дитячої кардіології та кардіохірургії, як себе почувають пацієнти та колектив, які в той день були на робочих місцях. Ну, перш за все, дякую за запрошення. І для мене сьогоднішній день, я буквально годину тому закінчив операцію на серці дитини 7 років. Складна операція, але я встиг і я з вами. Дякую. Ну, на ваше питання. Місяць. Я зараз дивлюсь на фотографію з місця епіцентра ракетної атаки на токсикологічний і нефрологічне відділення дитячої лікарні на території Охмадит. І я хочу сказати, що наш заклад, Центр кардіології і кардіохірургії,
Він спеціалізується на операціях на серці самих маленьких дітей, це новонароджених. Більш того, нас знає весь світ по успіхам на операціях на серці дитин перших годин життя. Більш того, наш центр знає весь світ про те, що ми запропонували такий унікальний метод використання пуповинної крові. І от будівля наша, я от дивлюсь на цю фотографію, вона 1893 року збудована подружжям Терещенків. Тобто меценат Терещенка на свої власні гроші збудував в Києві першу лікарню. Вона звалася лікарня для чорноробів, безкоштовна лікарня. Вибачте. І нам пощастило, що ця ракета в нас не влучила. Влучила в другий корпус Терещенківської лікарні. І цей міцний, могутній такий корпус врятував і Ахмадит в цілому, і врятував нас від того, що не загинула в нашій лікарні ні жодна дитина, ні жодний лікар. Єдине, що хочу сказати, що зараз місяць пройшов, і ми працюємо в нашому другому корпусі для дорослих, і там оперуємо, ми не припинили оперувати новонароджених дітей. Звичайно, це складно, звичайно, це не тільки некомфортно, а надіюся, що результати не будуть гіршими. Але той корпус пустий, операційні знищені, реанімація знищена, інше відділення також постраждали. Ну, один маленький штрих. Значить, операційна ангія, операційна для немовлят, для ненавороджених в нашому серці, вона коштує біля 2 мільйонів доларів. Слава Богу, що вона була з іншої сторони, і вона не так пошкоджена, як при операційній, коли в той час були, 8 липня, були при операції, і ми все зробили так, що ці діти вже виписані після цих операцій. Це все, що я хотів сказати про 8 липня. Дякую, Ілля Миколаївич. Хотіла б ще зазначити, що центр функціонує, працює, ініційований і створений вами 21 рік тому. Це був такий перший в пострадянському просторі центр спеціалізований, який і продовжує надавати медичну допомогу дітям від новонародженості. І, як ви зазначили, в той момент, коли трапились ці події, було 3 операції. І, наскільки я знаю, що один із пацієнтів, які вже були на операційному столі, це був пацієнт з Молдови, дівчинка з Молдови. Розкажіть, будь ласка, про те, чи продовжується зараз інтернаціональна програма в центрі, і як вплинули ось ці події на міжнародні програми, які функціонують у центрі? Тому що я знаю, що чимало пацієнтів навіть попри війну приїжджають до вас за порятунком. Дякую за запитання. Для мене, знаєте, навіть дивно, я не думав, що коли почалася війна, що наші пацієнти, яких ми оперуємо, навіть у мене було 2 пацієнти з Сполучених Штатів Америки. Тобто батьки довіряють нам саме-саме дороге, це своє дитя. І уявіть собі, коли у нас ракетні атаки, бомбіжки. В основному це, звичайно, пацієнти із Молдови, Азербайджана, Казахстана, Узбекистана. Так вони продовжують оперуватися у нас. І для мене було дивно. Я навіть говорив батькам, я кажу, ви розумієте, що не так безпечно, так, як в інших країнах. Але вони казали, що ваші результати і те, що ви робите, для нас більше значимо, ніж навіть ризик російських ракетних атак. І для мене це було, знаєте, як я гордий тим, що наш заклад буде продовжувати своє життя не тільки для українців, але і для іноземців. Єдине, що я хотів би зауважити зараз, що
Дивіться, в той самий день, 8 липня, ми евакуювали всіх дітей. Більш того, я скажу, що наш заклад, він організовано був в укриттях. І ну, не пошкодилося, не поранилося ні одне дитя, крім однієї цієї дитини, що ви зауважили, яка була в наркозі. І, звичайно, коли вже почалася операція на серці, це було саме страшне, коли вибух, то всі лікарі і медсестри були на підлозі від вибуха. Так? А ця дитина, вона залишилася в наркозі, залишилася. Я її повторно оперував вже через 5 чи 7 днів. От, ця дитина вже виписана. І знову скажу, що, знаєте, ми можемо говорити про відновлення будівлі, там, закупівлі якихось там ну, високовартісних обладнань і так далі, і так далі. Як на мене, це саме страшне, якщо цією ракетною атакою буде пошкоджена наша команда, яка виховувалась не 21 рік, а ми виникли також не з пустоти, а ми виникли з школи Миколая Михайловича Амосова, з яким я працював 23 роки. І наш західний досвід, наші спеціалісти, вони не тільки там навчалися, а не працювали, заробляли гроші в славних інституціях, таких як Seattle Children's, чи London, Great Ormond Street, чи Charité Hospital. Тому надіюся, що це не буде зруйновано, і ми відновимо не тільки стіни чи обладнання, а відновимо нашу команду людей, спеціалістів, які найкращі зараз в світі. Ми сподіваємось, і я думаю, що і держава, і громадськість максимально будуть долучатися подалі до цих процесів. І, власне, от пацієнти дуже часто називають нашу клініку «будинок, де рятують серця». І зараз серце, власне, цього будинку – це операційна, реанімаційні зали, палати. Вони потребують порятунку і допомоги також. І, власне, для цих потреб було створено, наскільки я знаю, штаб з ліквідації наслідків пошкоджень. І, власне, щодня о 8 годині ранку перед вашими операційними справами ви починаєте, власне, в день із того, що зі штабом збираєтесь і проговорюєте потреби, виклики і вже результати, яких вдалося досягнути. Розкажіть, будь ласка, про те, що вдалося зробити вже за цей місяць і чия підтримка є найбільшою? Знаєте, як відразу, прямо 8 липня, буквально через пару годин, ми стали частиною, так би мовити, трагедія, яка була, і пошкодженість Ахмадита значно більша. І ми не просто допомогли, а зробили штаб по ліквідації наслідків. Як на мене, дивіться, я керівник закладу і не тільки кардіохірург, а той, який, ну, я абсолютно вважаю, що Міністерство охорони здоров'я і, власне, міністр Ляшко Віктор, він, знаєте, як всі там кошти, всі ну, потреби, вони дійсно йшли до Ахмадита, до дитячої лікарні. Але Міністерство охорони здоров'я не забуло про те, що наш заклад – це окрема юридична особа. І хоча ми мовчали і не дуже так, ми будемо казати, рекламували це все, так, то все ж таки резервний фонд, це перше, це Кабінет міністрів, так, наш включив разом з Ахмадітом на 100 мільйонів гривень на відновлення нашого центру. Мені дуже приємно говорити, що 42 мільйони – це Червоний Хрест завдяки знову ініціативі міністра. Так? Зрозумів, що ми не Ахмадит, і ми також потребуємо допомоги. Червоний Хрест зараз відновлює по дефектному акту і наші операційні, і наші реанімації, і обладнання. Так, ми продовжуємо, і ми не будемо зупинятися по збору коштів тих благодійників,
Знаєте, я навмисно згадав Терещенка. Меценат, багата людина, вирішила для Києва зробити в той час, в 1893 році, для бідних людей лікарню. І зараз ми починаємо активізуватися як Український центр кардіології і кардіохірургії. І ми завдяки, ви будете чути зараз, для мене приємно, що в кожному відомому дитячому госпіталі будь-якої прекрасної країни є advisory board чи board of trustees. Це є батьківська опікунська рада, яка у нас буквально відразу погодилася небайдужі батьки очолити і допомогти нам по відновленню. Власне, це, як є відомий вислів про те, що серед темряви найкраще видно світло, і серед навіть такого найпотужнішого асфальту завжди пробиваються квіти. Власне, ось тут з цих цеглинок державної допомоги, підтримки, громадського сектору, міжнародних організацій сформована така стійка, дуже чітка, лаконічна, але структурована підтримка, і це дуже тішить, що такі трагічні події, вони насправді нас ще й навчають і можуть бути успішними кейсами для того, як реагувати швидко на виклики і як формувати успішну стратегію з відновлення. І я знаю, що вам, Ілля Миколайович, як керівником центру, було розпочато і ініційовано флешмоб, який називається «Дитяче серце проти терору», і він націлений переважно на міжнародну спільноту, наскільки я розумію, для того, аби привернути ще раз увагу до того, що російські терористичні атаки, вони в першу чергу вбивають людей і знеможливлюють допомогу дитячим серцям. Розкажіть, будь ласка, про цей флешмоб і як ви вважаєте, чи зможете ви досягнути хоча б маленького відсотку того, що міжнародна спільнота ще більше і емпатичніше буде ставитись до цієї війни і допомога Україні тільки зростатиме? Знаєте, на 69-му році життя мені важко розуміти, що таке флешмоб, але я чітко розумію, що таке дитяче серце проти терору. Ви розумієте, чому ми називаємо немовля? Дитина ще не може ні говорити, ні просити, ні кричати навіть, про якісь скарги. Так, а її серце б'ється, тоді вона жива. І якщо в моєму розумінні флешмоб, так, це є те, що може дійти до небайдужих людей, так, що ця дитина, вона просто потребує допомоги. Причому допомоги не тільки там грошима, чи я не знаю, так? А вона потребує виховання і потребує майбутності. Якщо наша країна зараз, наш центр, в маленькій галузі, так, кардіохірургії новонароджених є лідером в світі, так, то допоможіть, щоб ніякий терор, знаєте, як за один вибух не зруйнував те, що ми будували десятиріччями, якщо я зміг відповісти на ваше питання. Так, дякую. І власне, ми плавно перейдемо до пана Олексія Мовчина, тому що якраз це такі питання, які перетікають одне в одне. Ви як людина із дуже-дуже чіткою громадською і громадянською позицією. Ви як народний депутат, який є, зараз скажу, мабуть, таку фразу, але прикладом того, як можна проносити принципи полісі, транспарентності, відкритості і пропагувати їх в гарному сенсі слова в українському законодавстві, в органах виконавчої влади, імплементувати усі ці принципи. І ви були одним із перших, однією із перших таких
мене навіть немає, мабуть, слова для того, аби охарактеризувати, але ви були одним із перших зірцевих таких людей, які стикнулися з кардіоцентром і прийшли на допомогу не просто словом, або там сказали, ну тримайтесь. Ви прийшли із чіткими порадами, із чітким баченням, як можна відновити кардіоцентр. Я знаю, що тема, про яку я зараз проситиму вас розповісти, вона болюча і навряд чи вона колись перестане бути такою. Але, пане Олексію, розкажіть, будь ласка, як ви познайомились із діяльністю Центру дитячої кардіології і чому ви стали тим активним членом відбудови і тим активним членом у ланцюжку цих добрих справ, які зараз продовжуються? Дякую дуже. Це дійсно важка тема, але про неї треба говорити. Я познайомився з кардіоцентром в березні 2023 року, коли народився мій син. В нього була вроджена вада серця, і Ілля Ємець оперував його. І ми прожили в кардіоцентрі близько 2 місяців. І ми познайомились з усіма, і з кардіологами, анестезіологами, командою реанімації і іншими, да, стали дружніми і близькими. На жаль, мій син пішов із життя. Це дійсно дуже важка втрата для нашої сім'ї. І для мене, ну, насправді, для будь-кого з батьків, мені здається, немає чогось важче. Ну, як мінімум, я не пробував щось складніше. Да? І точно нікому не можна цього переживати, але зараз для мене є важливою ця місія допомоги кардіоцентру, тому що я шукав відповідь довго, чому, навіщо мені мені і моїй сім'ї ці виклики у вигляді втрати дитини, переживання і горювання за ним. Бо зазвичай кажуть, що щось страшне трапляється, це для чогось. І незрозуміло за 9 місяців, не стало зрозуміло для чого, але і от тут якби я бачу, через те, що трагедія сталася із кардіоцентром, і я знаю, наскільки, тобто ми пережили це все, наскільки чутливий кожен сантиметр, кожна маленька деталь у функціонуванні цього організму. Тобто найменша деталь може зробити так, що маленьке серце перестане битися, якщо щось пішло не так. А коли там поряд зірвалася двотонна ракета, да, то ну, це не маленька деталь, це дуже серйозний виклик, і не для навіть однієї дитини, да, і не для одного маленького серця, а для великої кількості. Тому що ми знаємо, ну, наша сім'я, да, знає, як важливо вчасно зробити цю операцію, якою вона буде. Зазвичай люди готуються до них, сім'ї готуються, дітей готують, лікарі готуються і так далі. Тобто це, там, знаєте, немає нічого в тому, що відбувається в кардіоцентрі, як вони рятують життя дітей, немає нічого неспланованого, да, або непередбачуваного. Тобто все чітко розписано. Тому для української нації, да, коли ми говоримо про людей, про наше майбутнє, це життєво необхідно, щоб кардіоцентр існував і був успішним, і функціонував, і рятував дитячі серця. Тому зараз для мене те, що ми робимо з іншими батьками і небайдужими учасниками нашої батьківської опікунської ради, це певна така місія, яку я сподіваюся, виконання якої може полегшити і мій стан. От, тому що це певна така віддача, да, світу.
Це те, про що сказав Ілля Миколайович, що кардіоцентр потребує майбутності та допомоги. І, власне, от ця рука допомоги, вона є досить важливою саме в потрібний момент. І в цей потрібний момент ви сконцентрували у собі відповідальність, свідомість і взяли величезний такий тягар очолити і створювати опікунську батьківську раду. Розкажіть, будь ласка, в чому, власне, структурна особливість цієї ради, якщо вже відомо, хто стане членами цієї ради, яка головна місія, мета, і чи буде ця рада функціонувати постійно, чи вона створена тільки на ось цей етап, такий найбільш кризовий, найбільш переломний? Я особисто вважаю, що є кризова рада, да, тобто є кризовий орган, і він має перетворитися в стратегічний орган, тобто той, який працює надовго, на майбутнє. Зараз ми зустрічаємося трохи частіше. Я би сказав, що це ще не сформована, не оформлена нічим організаційна одиниця. Без там чітко визначених політик діяльності, да, і регламентів, але це більше схоже на ініціативну групу, яка з часом еволюційно перетворюється на стратегічний орган. Значить, це насправді це найкращі практики, да, функціонування опікунських, батьківських рад, їх там по-різному називають в світі. І це те, що насправді в Україні немає цієї культури, вона погано розвинута. Це західні практики, але такі органи вони виконують кілька функцій. Перше, це робота із благодійниками. Да? Тобто, тут питання у різних госпіталів та різні потреби. Бувають госпіталі повністю державні, бувають приватно-державні, бувають приватні, тому от часто у цього органу є функціонал роботи із благодійниками і фандрейзингу. Друге – це робота із стратегічними якимись задачами, це розвиток персоналу, це розвиток самої інституції, бренду і так далі. Третє – це, звичайно, формування певної ком'юніті, да, навколо організації. І я думаю, що це є ключовий, мабуть, станом на зараз. Це ключова наша ціль, такий френдрейзінг, да, як каже Ілля Миколайович. Тобто залучення якомога більшої кількості людей до коаліції підтримки кардіоцентру і взаємодія із ними. Да? Тобто формування такої агентської мережі друзів кардіоцентру. І потім ця організація, вона може... Ми її структуруємо. Я особисто там не бачу якоїсь потреби в тому, щоб там бути вічно там керувати таким органом, да? Але точно бачу задачею своєю його структурувати, щоб він функціонував. Ми випишемо політики його існування, да, цієї батьківської опікунської ради. Як туди члени попадають, як їх виключають звідти, як приймаються рішення, які рішення і так далі. Тобто це якби побудова окремої організації. Ми це побудуємо і далі вже вона буде собі існувати і допомагати кардіоцентру, незалежно хто там в ній, да, і хто керує кардіоцентром, і хто є міністром охорони здоров'я. Да. Тобто це буде такий екосистема. Тобто, по суті, це такий консультативний, дорадчий, але при цьому не просто номінальний орган, а це, власне, та структура, яка може бути корисною і яка може, якщо, я впевнена, звісно, що все вдасться, але яку можна потім репродукувати і на інші медичні заклади. Наприклад, чимало медичних закладів на прифронтових ділянках і територіях, вони також страждають, на жаль, від терору і атак. Чи можна буде потім успішний досвід, власне, такого прикладу ретранслювати на інші заклади? Чи це такий все ж таки унікальний продукт? Я є великим прихильником корпоративного управління на різних підприємствах, да, тому що це так, як має бути. Тобто це кращі практики. І тому
ми точно маємо сформувати такий досвід, яким можна буде ділитися з іншими. Він має бути успішним. У нас, звичайно, є питання щодо системи охорони здоров'я і як в рамках неї запроваджувати ці кращі практики, тому що, да, я казав, не однаково усюди. Да. У нас лікарні деякі працюють як некомерційні підприємства, а деякі як державні установи, як кардіоцентр. Да. Тобто там є багато особливостей, які треба враховувати. Але, знаєте, ми маємо бути консультативним, дорадчим, але ініціативним органом, з якого захочеться всім брати приклад. Супер. До речі, про ініціативність. Я знаю, що ваша колега Леся Василенко, вона супер активно підключилась до, власне, до створення опікунської ради, і її син, він супер активно зараз почав вести свою соціальну мережу, долучається до підтримки кардіоцентру. Розкрийте секрет, хто іще у вашій ініціативній групі? Так, в нашій ініціативній групі Тетяна Сибіга, яка буде виступати, Леся Василенко. Нас підтримує Анастасія Радіна, голова комітету з питань антикорупційної політики, Ілля Ємець, Дмитро Олійник, голова Федерації роботодавців України, Людмила Данилко і Юлія Пекарська, вони співробітниці кардіоцентру. Вони забезпечують певну організаційну підтримку функціонування ради батьківської опікунської ради. А ми, дивіться, у нас дійсно є трошки перекос в бік політиків і урядовців, от станом на зараз. Але через те, що ну ми поки ще не проводили вибори, да. І до цього треба ще дорости інституційно. От коли ми дійдемо до цього, я думаю, що там мають бути і квоти, мають бути і там певні, да, на певні види людей, тому що або так спеціалізації. Тому що плюралізм це не коли всі одні й ті самі приймають рішення, а це коли з різних сфер. Да? І от тоді організація може ефективно функціонувати. І ну і власне. Я бачу перспективу ще у формуванні цієї агентської мережі друзів кардіоцентру, які в майбутньому і будуть таким кадровим резервом для виконавчого, для президії, да? Тобто для опікунської батьківської опікунської ради. І звідти можна буде, наприклад, найбільш активних, найбільш зацікавлених людей доєднувати, да, розширювати її або просто замінювати людей. Ну, до того, що ви сказали, мені здається, що найважливіше – це не те, навіть яка професія у конкретного члена або у активіста, а головне – це те, що кожен із вас є взірцем у своїй професійній діяльності і при цьому залишається людиною із великим серцем. І саме тому, відповідно, закономірно, що ви допомагаєте кардіоцентру, і це відображає, мені здається, і вашу внутрішню складову. І тому ми ще раз вам дякуємо за допомогу, за ініціативність і бажаємо всій вашій ініціативній групі, всій вашій опікунській раді тільки успіхів і будемо спостерігати за успіхами і долучатись до них, сподіваюсь, також. І, власне, переходячи до пані Тетяни Сибіги. Пані Тетяно, ви є відомою в Україні і за кордоном, власне, такою світлою, з добрим серцем, стійкою проукраїнською позицією, міжнародною діячкою. І я хотіла б подякувати вам, по-перше, за ту ініціативу, про яку, я сподіваюся, ви зараз розповісте, яка відбулась 5 липня у нашому кардіоцентрі. І, власне, хотіла б розпочати, мабуть, із неї. Я знаю, що понад 50 представників дипломатичного корпусу, це одна із найбільших делегацій, завітали до Центру дитячої кардіології та кардіохірургії. І у цієї події є свої результати і є свої
приємні наслідки. Я хотіла б, аби ви розповіли про це більш детально, ми поки покажемо декілька фото із цієї зустрічі. Олександро, дякую. І в першу чергу хотіла б подякувати Іллі Миколаєвичу за його стійкість, за його дар об'єднання, за його внесок у те, що ми можемо презентувати світу. Найкраще, найкращі досягнення наших науковців, наших хірургів. І також велика подяка Олексію, коли 8 числа трапився удар, коли трагедія трапилася. Андрій Іванович, мій чоловік, перебував у черговій дипломатичній місії, але 9 зранку липня ми були в Іллі Миколаєвича, і ми прийшли з запитанням, чим ми можемо бути корисні. Тому що наше Міністерство охорони здоров'я, держава робить все можливе, і всі ресурси максимально задіяні, це правда. Але ніколи такої підтримки недостатньо. Мається на увазі, кожен ресурс повинен сьогодні працювати на відбудову, на те, щоб було ще краще, на те, щоб врятувати життя, на те, щоб врятувати нашу традицію, яку започатковано нашими хірургами безпрецедентно. І для мене була велика честь також сприяти. Ми робимо все від себе залежне, аби кожен ресурс, який нам доступний, сьогодні працював на оборону, на відновлення, на те, щоб Україна перетворилась з жертви, країни-жертви, на яку терористи сьогодні прицільно працюють на знищення, аби ми перетворилися в країну можливостей. Тому понад 50 представників дипломатичного корпусу безпрецедентно для пори відпусток, безпрецедентно для літньої пори, 11 послів особисто змогли бути. І кожен знайшов можливість відгукнутись, знайшов можливість повернутись, чим вони можуть бути корисні, чи це в вимірі відбудови, чи це в вимірі налагодження контактів, тіснішої співпраці, чи запозичення практик. І також наші дипломати за кордоном, наші закордонні дипломатичні представництва працюють активно, звичайно, над тим, щоб бути максимально корисними для нашого кардіоцентру і постраждалих діток. Чи після зустрічі не було таких розмов, подивів у представників дипломатичного корпусу, що насправді такий кардіоцентр існує в Україні, що насправді такий рівень кардіохірургії в Україні? Чи не було це подивом для міжнародних партнерів? Професійне, фахове середовище. Іллю Миколаєвича знають, кардіоцентр знають. А якраз дипломати, і зараз якраз ось пора, коли змінюються, нові дипломати прибувають, нові посли прибувають. Звичайно, це відкриття. Звичайно, багатьох, багато кого здивувало. Тобто, це окремий ресурс. Пам'ятаю, 8 числа відразу міністр охорони здоров'я привів делегацію дипломатичного корпусу в Охматдит, але кардіоцентр, на жаль, не було можливості, мабуть, тоді показати, тому ми вважали, батьківська рада вважала своєю місією показати детальніше, наскільки, на які дива творять наші кардіохірурги. І для мене також не могла я стояти осторонь такої ініціативи, оскільки в нас також 4 роки тому Ілля Миколаївич порвав нашого синочка, і це справжнє диво. Тому що син не міг ходити, це дитина наша третя в нашій сім'ї, і не міг ходити, і щомісяця були респіраторні захворювання. Якраз операція потрапила на той час, коли ми з чоловіком перебували в довготерміновій закордонній місії в Туреччині. І було складно знайти якраз це вікно, щоб оперувати, щоб ми думали оперувати на місці, оскільки ми не можемо надовго відлучатися. Але коли турецькі кардіохірурги побачили результат, що роблять у нас, в Україні, це було справжнім дивом. Це було, насправді, вони не могли надивуватися, що в Україні є такі таланти, що в Україні настільки високий фах дитячої кардіохірургії. Тому так, дякуємо. Не можемо бути осторонь такої трагедії. І максимально всі ресурси сьогодні залучаємо на те, щоб допомогти. Це дуже важлива підтримка, і я хотіла б, ось переходячи до пункту про підтримку, я знаю, що міжнародні партнери, вони декларують завжди багато пакетів допомоги одразу в перші хвилини, особливо після якихось страшних подій. І я хотіла б запитати, наскільки
На який відсоток реалізація цих пакетів відбувається зараз в Україні, от безпосередньо щодо відбудови медичних закладів? Тому що задекларовано було колосальну підтримку від міжнародних організацій, але який статус справ на сьогодні? І ще така одна ремарка, що дійсно цей випадок нашого дитячого кардіоцентру, він є безпрецедентним ще ось у чому, тому що тут ми бачимо об'єднання між Міністерством охорони здоров'я, між Міністерством закордонних справ, міжнародними партнерами, організаціями, депутатським корпусом. І всі об'єднались навколо лиха, і це, слава Богу, дозволяє нам зараз ефективно виходити із ситуації, яка склалась. Отже, якщо можна, про пакети допомоги, що наразі готується для України, які пакети вже надані, і наскільки можна швидко отримати результат і наслідки цих пакетів? Дякую, Олександр, за запитання. Насправді, міжнародна підтримка є безпрецедентною, особливо в питаннях, які стосуються надання допомоги відбудови. То тут наші міжнародні партнери одноголосно, навіть ті країни, які обережно так можуть надавати підтримку в питаннях відбудови, в питаннях надання медичної допомоги, включаються активно всі без виключення. Тому працюємо на всіх напрямках. Ось і те, що найбільше шокувало, основні питання, основне, що нам потрібно було показати нашим закордонним колегам, що найбільше шокувало, показати масштаб вандалізму, того терору, який вчиняє щодня Росія, держава-терорист. Тому, об'єднуючись, ми будемо ще сильніші. І, власне, одним із механізмів та інструментів того, аби показати, наскільки великими є і цинічними є втрати, які несе сьогодні Україна, одним із таких інструментів є ось цей флешмоб, про який ми сьогодні вже говорили, «Дитячі серця проти терору». Я впевнена, що ви бачили ці відеоролики, активно їх поширюєте серед своїх колег. Скажіть, будь ласка, чи є відгук від міжнародних партнерів? Наскільки вони сприймають і наскільки співчувають? І наскільки готові допомагати і надалі? Підтримка є. І підтримка, і співчуття глибоке. Тобто тут така тема якраз, яка не може залишити жодного політика чи дипломата байдужим. Флешмоб «Дитячі серця» – надзвичайно гарна ініціатива, і це репутаційна така хороша історія, яку обов'язково підтримають, і обов'язково я вірю, що вона буде мати свою підтримку ще надалі в інших країнах. А також не можу не згадати нашого маленького амбасадора, який був присутній під час зустрічі з послами, Гріша, син Лесі Василенко, який вперше публічно виголосив промову англійською мовою, звертаючись до послів, не боявся сказати слово, звернувся, розповів свою історію. Хлопчика було прооперовано під час якраз повномасштабного вторгнення. І це насправді диво, коли дитина звернулася, коли розповіла, і коли він закликав також всіх дипломатів, всіх присутніх долучитися до свого флешмобу. Тобто тут така історія, де всі інструменти повинні працювати і працюють позитивно на всю можливе залучення всієї можливої допомоги. Виступ дійсно був феноменальний, і феноменально було те, що Гріша долучив до кардіотренування Іллю Миколаєвича. І в інтернеті зараз можна побачити відео, як маленький Гріша, прооперований хлопчик після важкого кардіохірургічного втручання, поруч із рятівником свого серця, вони разом проводять кардіотренування. Тому дійсно феноменальний досвід. І, власне, от у нас сьогодні в залі присутній маленький Сергійко. Він ще поки що не може виголосити свою 10-хвилинну промову. Андрійко. Він ще поки що не може виголосити свою 10-хвилинну промову на прекрасній англійській, але все попереду. Ми точно це знаємо. І я хотіла б перейти до вас, пане Ігорю. Ви є кардіобатьком, ми так називаємо
батьків наших пацієнтів, які прооперовані у центрі. Розкажіть, будь ласка, вашу історію знайомства із центром, і, можливо, ви можете запросити на сцену вашого головного на сьогодні, я думаю, головну людину на сьогодні у вашому житті. Вже навчилися повзати, можливо, ми поповзаємо зараз тут всі разом. Ось, мене звати Кацалап Ігор. Насправді, ми не знали, що нашого сина чекають такі випробовування. І, на жаль, через халатність лікарів в нашому пологовому будинку ніхто цього не помітив і не бачив цього. Але, насправді, на щастя, наш батьківський інстинкт нас не підвів. І ми почали бачити, що в нас є якісь проблемки. Давайте ми його на ручки. Зараз нам допомагати, розповідати. Ми побачили, що в нас є деякі проблеми. Після певних обстежень нам сказали, що в нас є проблемки з серцем, нам потрібно негайно їхати в Київ. Багато лікарів нам радило їхати саме в дитячий центр кардіології та кардіохірургії. Ми так і зробили. Приїхали, нас швиденько обстежили професійно, надали постанови на операцію. Ось, і сказали, якби ми це вчасно б не помітили, навіть Андрійко б не дожив би до року. На жаль. Але, на щастя, все добре. Ось, нам дуже швидко провели операцію, дуже вдячний всім професійним лікарям. Ми там були з сім'єю майже більше 3 тижнів. Ось, я був з сім'єю також разом від відкриття центру до закриття. Я бачив, на моїх очах було врятовано, кожного дня рятували діток, дитячі сердечка. Я бачив це і в операційних. І навіть бачив, як привозить карета швидкої дитину в важкому стані, і навіть вона була врятована. Тому я вважаю це просто максимальним професійним рівнем лікарів, які ми маємо. Це велика гордість України, що в нас є такий центр. І я вважаю, це моя думка, я розповідаю це всім, що це реально всесвітній рівень. Ось. Зараз Андрійко почувається добре. Вчора нам виповнилося 8 місяців, ми почали повзати. Повзаємо ми з великою усмішкою завдяки Центру дитячої кардіології та кардіохірургії. Він росте на рівні з своїми однолітками, у нього все добре, йому подарували повноцінне життя, за що я вам дуже сильно дякую. Я думаю, що це найважливіші і найцінніші слова для лікаря і для взагалі медичного працівника, які можна почути. Дякуємо вам за ці слова і дякуємо за Андрійка. Власне, Андрійка було прооперовано у 3-місячному віці, тобто вже 5 місяців, правильно, ви живете після операції. Шість місяців. До дружини, запитання зрозуміло. Я трішки хвилююсь. Так, все в порядку. Тобто під час безпосередньо подій ви вже були виписані з лікарні, ви вже перебували вдома. Навіть 5 місяців після нашої операції, оце пройшло 5 місяців і почалася ця страшна подія. Коли ви побачили, я думаю, що в новинах ось ці, власне, страшні кадри з операційною, коли на операційному столі лежить дитина і підпис, що це центр дитячої кардіології, кардіохірургії, і що будівля пошкоджена. Що ви відчули в той момент? І до чого це спонукало вас, як кардіобатька? Ми відчули дуже великий страх. Ми були шоковані цією терористичною атакою. Ось ми навіть не могли це уявити, що це можливо в 21 столітті. Ось, і ми зрозуміли, що потрібно допомагати нашому кардіологічному центру. Тому що професійні лікарі врятували життя мого сина. Я не міг стояти осторонь, і мені потрібно було діяти. І ми почали, в принципі, думати над збором і швидко його робити, публікувати і щось робити. Так, розкажіть, будь ласка, результати вашого збору, вони насправді феноменальні, тому що, наскільки я знаю, що вам вдалося зібрати понад 1 мільйон гривень для потреб на відновлення кардіоцентру, і збір продовжується, ви його не закривали, тобто все ще в активному стані. Розкажіть, будь ласка, чи це перший ваш досвід, і чи було вам важко? Поділіться ось такими інсайдерськими відчуттями.
Важко не було, було страшно зробити щось неправильно. Я ніколи не був волонтером, я не вважаю себе волонтером. Можливо, в цій ситуації технічно я волонтер, але сам я не скажу, що я волонтер. Це просто була моя робота, зроблена для подяки центру. Ось. Ми почали діяти разом з дружиною. Дружина мене підтримала, що нам потрібно зараз терміново все робити. Ми зробили збір. Наш збір, давайте ми передамо мамі, я думаю, матусі. Так, чудово. Або, да, звісно, звісно. Він навіть в дитячому центрі, коли ми перебували після операції, дуже любив медсестер, дуже цим сильно посміхався, тому кожна дівчинка, яка підходить до нього, ми називаємо медсестрою, і він сміється до кожної дівчинки. Ось, ми почали думати над збором, тому що під час всього періоду війни у мене була вже надивленість на збори. Я знав, ну і зараз вже трішки важко закривати збори, важко збирати. Потрібно, ну я знаю, деякі люди і танцюють для донату, і співають, і читають вірші. Я цього, на жаль, ну, не вмію ні танцювати, ні співати. Ось, потрібна була стратегія. Я вирішив показати, взяти Андрійка до камери, зробити відео, розповісти всім історію Андрійка і чому це так важливо для нас, для нашої сім'ї, і чому це так важливо для інших сімей. Ось. І також мені потрібно було сконцентрувати увагу екстрено і затримати її. Тому я вирішив ще показати Андрійка після операції в такому важкому стані. Ось, щоб люди розуміли, що батьки переживають, їхні сім'ї, їхні діти під час такого лікування. Ну, що все добре. І наступним нашим планом було показати, що ми показали гарну посмішку Андрія і сказали, що цю посмішку подарували йому дитячий центр кардіології та кардіохірургії. Ну, от ось таку стратегію ми побудували і так, почали збирати кошти. Також ми звертались до блогерів, багатьом ми блогерам писали, багато хто нам відповідав, багато хто нам не відповідав, але я вважаю, що це нормальна практика. Ось, і з кожним днем ми були в шоці, тому що збір почав набирати обертів. Ось, навіть, давайте я зачитаю, які блогери нас відмічали, тому що їм дуже велика вдячність. Я навіть, ми самі цього не очікували. Ми робили збір, насправді, просто для знайомих, для себе, для сім'ї, щоб ми всі разом, можливо, якусь зібрали маленьку копієчку. Ось, дуже велика подяка українським блогерам, капітан Байрактар, Квітан та Свята Джевеліна. Вони внесли дуже велику суму, значну, в наш збір, і також підтримали його і розповіли на своїх сторінках. Також велика подяка блогеру Даша Квіткова, також вона і нас прорекламувала, ну, показала наш збір, і також допомогла грошовою допомогою. Анна Притула, Олександра Тернавська, це Саша Бо, Даша Майорова, Маша Венешка, Надія Глянина і Маша Гарбузенко. Це блогери, які нам реально, ну, допомагали, і я їм дуже вдячний. І також я хочу сказати дякую багатьом людям, які зібрали цю велику суму всі разом, об'єдналися, навіть і 10 гривень, і 100 гривень, і 40 тисяч, і 100 тисяч. Ми бачили різні суми, і ми бачили також повідомлення людей. І це бачив лише тільки я не міг технічно це поділитися з усіма, тому я трішки зачитаю повідомлення людей, які нам допомагали. Це Алекс Фізяк та його друзі з Канади, можливо, лікарі деякі знають цих людей. Далі, від літніх переселенців з чудо-містечка, можливо, це комусь також послання, хто це зрозуміє. Від Міши та Томи з Мюнхена. Тобто нас і підтримувала дуже велика кількість батьків і сімей, які були прооперовані і знали цю історію на собі. Ось. Тому так, і вибачте, кого я не назвав, бо дуже багато ми рахували, 2500 тисяч було донатів, і прослідкувати за всіма, вибачте, якщо я когось не назвав. Дякую вам, і ми ще раз принагідно дякуємо усім громадським організаціям, усім благодійним фондам, які допомагають
і продовжують допомагати нашому центру, тому що насправді зараз дуже багато ініціатив, які ще не закриті, які продовжуються. І ми дякуємо, що попри те, що місяць минув, ми відчуваємо на собі підтримку і ми розуміємо, що ми не одні. І на завершення те, що от головне, що нас об'єднало усіх, тому що насправді, знову повторю, це унікальний такий випадок, коли об'єдналися органи державної влади, міжнародні організації, волонтери, громадські активісти. І об'єднує усіх нас небайдужість та бажання допомогти. Об'єднує усіх нас внутрішнє світло і внутрішнє переживання. Не просто номінально, юридично ми там хочемо відновити кардіоцентр. Ні, це внутрішнє світло, яке несе собі кожен із учасників процесу відновлення, воно відчувається і воно щире, воно не підробне. І це все завдяки тому, що 21 рік тому Ілля Миколайович ініціював, створив і продовжує тримати високу планку кардіохірургії новонароджених і дорослих в Україні. Я дякую усім учасникам брифінгу за ваш час, за ваше світло, за вашу участь. Дякую усім представникам медіа, усім глядачам і сподіваюся, що наступна наша зустріч буде присвячена успішному кейсу реалізації допомоги кардіоцентру. Дякую ще раз усім, гарного дня!